партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 15 липня народився британський музикант, вокаліст і автор текстів усіх пісень гурту Joy Division Іан Кертіс. Британською музичною критикою він був визнаний одним із найяскравіших рок-музикантів кінця 70-х. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. Доброго дня, мене звати Василь Яскевич. Я хочу вам прочитати погоду на 15 липня на Тернопільщині. Буде хмарна погода з проясненнями, йтимуть короткочасні дощі. Вдень місцями грози. Вітер із силою 7-12 метрів за секунду. Вдень поривчастий. Температура повітря вночі 7-12 градусів, вдень 17-20 градусів тепла. 15 липня у Тернополі буде хмарно і з проясненнями. Йтимуть короткочасні дощі. Вдень місцями грози, вітер з силою 7-12 метрів за секунду. Вдень поривчастий, температура повітря вночі 9-17 градусів тепла. Вдень 19-21 градуси тепла. Тернопільську погоду ви можете переглянути на нашому каналі у Ютубі та на сайті tv4.tua. Я ж бажаю вам гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.